Привіт! Перед тим як почати вивчати тест-кейси, тест-рани та баг-репорти, нам потрібно вивчити дуже маленьку, але надзвичайно важливу тему. Це скріншоти. У всіх вище перечислених назвах документації, тобто і в тест кейсах, і в баг-репортах, обов'язково завжди потрібно використовувати скріншоти, щоб показувати, що саме де саме баг, куди саме ми клікаємо, що саме ми робимо. Тому я пропоную вам скачати програму для створення тест кейсів. І для цього ми в пошуку пишемо jink І переходимо по посиланню techsmith.com. І в нас є кнопочка Free Download Якщо у вас не може знайти посилання, то, будь ласка, скопіюйте ось це посилання techsmith.com jinktool.html і натисніть на Free Download Обираємо нашу операційну систему. І в нас з'являється завантаження. Окей, натискаємо дабл-кліком на цей файл, приймаємо наші умови та встановлюємо програму для скріншотів. Коли програма встановиться, у вас з'явиться ось таке вікно. Вам доведеться або залогінитися, і зареєструватися, або ви вже будете зареєстровані, як я. Давайте я вийду для того, щоб все було справедливо. В мене з'являється отаке вікно. Я натискаю на Sign up, реєструюсь або на «Sign in» і вводжу свої дані або Continue with Google. Чудово. Натискаю відкрити приложення або відкрити застосунок. І в мене вже буде вхід в систему. Отже, в мене з'являється ось таке вікно. І ось тут я можу обрати гарячу клавішу, з допомогою якої я хочу робити скріншоти. Хай це буде printскрін в мене. Я просто натискаю на. Цей текст і на print screen. Це може бути будь-яка інша клавіша, яка вам буде зручною. Хай це буде Ctrl-1, хай це буде F1. Я натискаю на Print Screen. І ми звертаємо цю програму. І отже, допустимо, я хочу зробити скріншот отакої форми. Тут є форма, в ній дуже багато дефектів, і я хочу зробити скріншот. Я натискаю на print screen і виділяю жовтеньким, виділяю свій свою рамочку, свій скріншот, натискаю на фотоапаратик. Отже, в мене з'являється ось таке вікно, я його відкрию наповнення. Для того, щоб адекватно показувати, що ми хочемо саме показати на цьому скріншоті, бажано використовувати деякі допоміжні матеріали. Спочатку я змінюю колір, хай це буде жовтий нейтральний колір, і почну із стрілочки. Якщо я хочу показати, що, допустимо, кнопка News знаходиться вище, ніж всі інші кнопки. Я можу показати це стрілочкою. Допустимо, я хочу показати, що тут в кнопці вийти не повна іконка, також стрілочкою. Або я можу вводити певний текст. Наприклад, незрозуміло, що я тут показую, і я кажу «Кнопка News занадто високо. Також я можу виділяти помилки, які знайшла, в рамочку, або хайлайтити їх. Допустимо, у нас є Untitled, і в нього є. Закрита дужка, яка нам заважає, я виділила її в рамочку. Або ми бачимо, що ось тут в нас не закрита повністю форма для вводу пошуку. І я також показую її в рамочку. Хайлайт. Якщо я бачу, що в мене, наприклад, в Google є три літери, я можу одну з них виділити, що вона зайва. Або є два слова «дан», я можу виділити, що одне із них зайва. Тобто. Для того, щоб зобразити баг-репорт, можна використовувати дуже багато інструментів стрілочки, тексти, рамочки та хайлайти. Що використовувати, обираєте ви те, що зручніше, і те, що краще показує помилку. І відповідно після того ми або копіюємо наш, наприклад, скріншот і вставляємо в певний чат контроле і відправила. Або ми натискаємо на Save і зберігаємо файл, називаючи його так, як нам потрібно, і вставляємо його в документ. В кінці ми можемо відкрити нашу програму для скріншотів. і внизу в нас буде показано список із всіх скріншотів, які ми робили останнім часом. Ми можемо його відкрити, можемо його видалити і так далі. На цьому все. Я дякую вам за увагу. І до зустрічі в наступних відео!